З метою попередження нещасних випадків на водоймах рятувальники роздавали листівки з правилами поведінки та безпеки на воді на території міського пляжу у Хмельницькому. Бувайте у воді, за буйки не запливаємо. Ігри, коли гаєтесь в воді, можливо, потрібно дотримуватися правил безпеки, нікого не травмувати, не пірнати під людей, не хапати за ногу. Потім, будь ласка, листівки, де ви подробно почитаєте інформацію. Хмельничанка Вікторія не купається на міському пляжі ще з дитинства. Каже, колір води дещо відлякує, тому й більше до вподоби бази відпочинку з басейнами, де чиста вода, або ж кар'єр у Головчинцях з джерельною водою. У мене є маленька дитина, тому знаю, я ні в якому разі от в таких місцях купатись не буду, тому що, ну, по-перше, я посивію, якщо вона зайде в таку воду, і, ну, навіщо наражати себе на небезпеку. Річка, природа – це все класно, але якщо говорити про місто, то мені комфортніше поплавати у басейні, навіть нехай я за це заплачу гроші, але я буду знати, що там безпечно, там чистенько і все є на місці. А так вже, якщо за місто виїжджати, то Дністер, безумовно, може бути як варіант відпочинку. Це якась база відпочинку, який пляж більш-менш обладнаний, з пісочком, з рятувальниками, з катерами, от такі от речі. Дикий відпочинок, ну, взагалі не моє, якщо чесно. Купатися лише у спеціально визначених місцях радить провідний фахівець Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Хмельницькій області Катерина Тимошенко. За її словами, у таких місцях є спеціальне обладнання для надання допомоги потерпілим, обстежене дно та позначені межі для безпечного купання. Не залишайте дітей без догляду, не запливайте за буйки, у стані алкогольного сп'яніння не заходьте у воду, довгий час не перебувайте у воді, щоб не отримати переохолодження, не пірнайте у місцях з головою, де ви не знаєте глибини, тому що можуть бути різні небезпечні предмети на дні. Також під час сильного вітру і відпочинку на матрасах слідкуйте за течією і за напрямком вітру. За її словами, на території області офіційно визначено та обладнано 15 місць для купання. В містах Хмельницький, Старокостянтинів, Красилів, Полонне, Славута, Ізяслав та Нітішин. Села Головчинці Литичівського району, Пашківці Хмельницького району, селах Устя, Гораївка, Велика Слобода, Кам'янець-Подільського району, село Вільшани Волочиського району та село Рудківці Новоушицького району. З 9 ранку до 9 чи 10 вечора працює на рятувальній станції міського пляжу Олександр Румок. Каже, на його зміні нещасних випадків не траплялося. Заплавали за буйки далеко, є засоби оповіщення, рупорт, рація, якщо нарушають, як нарушають? Ну, запливають, чим більше дозволено, то сообщаємо на станції, і вони попереджують по громкій зв'язі. Повідомляєш людей, і, а якщо ніхто не слухається, яка людина, то на каті попливають, його попрошують, що він виходить з води. Якщо стався нещасний випадок на водоймі, рятувальники радять негайно надавати допомогу до приїзду швидкої. Основні методи продемонстрував старший викладач обласного навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Олександр Масолов. Для початку він радить перевірити наявність пульсу та дихання у потерпілого. Якщо вони відсутні, потрібно починати серцево-легеневу реанімацію. Закидуємо голову трішки назад, можна підложити під шию якийсь валик, чи це з ковтини, чи з рушника, будь-що, якісь у нас є сторонні предмети такі допоміжні. Реанімаційні заходи складаються з штучної вентиляції легень і непрямого масажу серця. Потрібно робити 2 вдоха і 30 натискань. Такі заходи необхідно проводити до приїзду медиків чи появи самостійного дихання в потерпілого. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини.